Що там, великий герой знайшовся? А так, знайшовся. Герой 5G, Hero 5G, Kinetic Hero 5G. Це роутер-маршрутизатор з підтримкою 5G, 4G, УК-12. При тому, що, знаєте що, на дві сімки. А ну, покажи, лисичка. Що тут є дві сімки, де стоїть зараз в мене Kyivstar і Life. Ось, будь ласка, Life. А ось, будь ласка, Kyivstar. Так, наявність двох сімок – це перевага, але ви повинні відразу розуміти, що дві сімки не працюють одночасно. Тобто за бажанням вашим ви вмикаєте таку, яку вам потрібно. Але цей роутер – це трохи інший підхід до мультифункціональності і повного бекапу. Скажімо так, повного резервування. Коли у вас є і 2,5 гігабітний порт для того, щоб під'єднатись до провайдера, якщо є 2,5 гігабіта, чи усі інші гігабітні порти, коли ви під'єднуєте гігабітний провайдер на 2,5, наприклад, закидуєте NAS сервер чи комп'ютер через 2,5 гігабітний порт. При тому, що я купував його у Франкфурті, і в мене не було можливості, на жаль, там випробувати 5G переваги, бо ціна на 5G-пакети з високою швидкістю, на жаль, дуже велика, десь приблизно 100 євро на місяць. Але я працював на 4G на цьому роутері, чисто як основне підключення, бо у мене, коли я жив у Німеччині, я не міг під'єднати провайдера. Там нема такого, як у нас в Україні, подзвонив, і тобі приїхали, під'єднали. Там, ви знаєте, як подзвонив, потім написав, потім подав заявку, через 6 місяців, можливо, хтось прийде під'єднувати. Є така фігня. Що стосовно цього роутеру. Велика ємність пам'яті DDR4 до 256 пристроїв. При тому, що тут досить прикольний модем і Filogic 820 процесор. Це вже інша ліга, я вам скажу, саме таких 5G, 4G роутерів, і це конкретний конкурент відомим, там, наприклад, я Huawei купував колись K12 у 4G. Ну, я вам скажу, це і працює для мене стабільніше, бо Kinetic OS – це одна з найстабільніших операційних систем, при тому, що тут є і мультимедіа сервер, DLNA, і можна підняти свій WebDAV сервер, є Samba сервер, є KIN-DNS для керування з будь-якої точки планети. Я не кажу вже про VPN-сервіси, при тому, що тут є і сервери, і клієнти, при тому ви можете тут тунелювання робити для поширення ваших робочих місць, поширення локальної мережі офісу кудись на віддалені робочі місця. І наявність USB-портів 2.0 і 3.0 просто робить його універсальним якимсь хабом, при тому, що він підтримує меш-мережі. Тобто ви можете взяти ще інші роутери, кінетики, і просто під'єднати, і буде у вас меш-мережа. Інший рівень, бо на 5G він підтримує може працювати аж до 1 гігабіта швидкості. Повністю. А на 4G, в принципі, може до 600 мегабіт. І це може бути єдиним, скажімо так, у вас джерелом інтернету, якщо у вас немає можливості їх під'єднати, наприклад, провайдера. Але ви можете 2 5G-картки кинути, і щоб було резервування, де ліпше, де поганіше, а воно буде працювати. Ну, наприклад, у нас вже у Львові 5G, у Києві 5G є. Спокійно можете використовувати. Що ми зараз зробимо? Розпакуємо, потестуємо, але сьогодні буде в нас огляд не технічний, він буде саме для споживачів, споживчий огляд. Я хочу дати менше технічки, але більше вражень і більше якихось можливостей, щоб ви розуміли, про що це. Бо технічні огляди дивляться гіки, а ми з вами, вибачте, не гіки. Давайте. Підписуємось, натискаємо дзвоник, у опису під цим відео посилання. Переходимо і дивимось далі на каналі Технозон Україна. Kinetic Hero 5G. Купив у Франкфурті і, в принципі, тут ви не побачите ніякою іншою мовою, як англійська, так? Але відразу бачимо, що в нас є 5G до 1 гігабіту вони заводять, і 2,5 гігабіта в нас заходить через LAN, при тому, що далі показують, що будь-який Kinetic у режимі Extended Mode, тобто це натякає на присутність тут меш-системи. Далі ми бачимо, що в нас 2 сімки. І давайте відкривати, дивитись, що ж в нас тут прикольного саме насправді є. Не на коробочці написано. Опа! Ми бачимо сам по собі девайс з від'єднаними 4 антенами. Поясню відразу. Справа в тому, що ці 4 антени, які під'єднуються через CMA-конектор, CMA-конектор, вони призначені для роботи з 5G, 4G мережами. Тобто сюди можна під'єднати зовнішні антени, це дуже добре.
Давайте під'єднаємо ці 4. Будь ласка, зовнішні 4 антени. Є в нас 2 антени для Wi-Fi, хоча є ще одна внутрішня антена саме для роботи Wi-Fi. Тобто він більш орієнтований для резервування через сімки, через 4G, 5G. Є підтримка 2 сім відразу, але працюють вони не одночасно, тобто агрегувати 2 сім неможливо. Є USB 3.0, є function кастомізуємий, стандартна панель у нас діодна з кнопкою Wi-Fi, і є в нас function 2 також кастомізуємий і повноцінний USB Type-A стандарту 2.0. Позаду в нас один порт 2,5 гігабітний і 4 гігабітні порти. Також в нас є ось такий патчкорд і 30-ваттний блок живлення для забезпечення цього роутера 12 вольт, 2,5 ампери. Ну що, є пропозиція перейти і обговорювати далі вже з конкретними прикладами його роботи. Kinetic Hero 5G – нова модель, зовсім нова, з 2 слотами для сім-карт, смарт-комунікатор 1 на 2,5 та 4 1 гігабітних. Багатофункціональні порти 3.0 і 2.0. Ну, тут багато чого, зараз будемо все перевіряти, це читати. Покращити свій інтернет-досвід. Ну, звісно, пропоную підключення до інтернету через мобільний широкосмуговий доступ до 1 гігабіту, через 5G, так. Чи пряме кабельне з'єднання зі швидкістю 2,5 гігабіти завдяки резервному перемиканню та балансуванню навантаження важко. ТЕТ, віджалений склад. Ну, коротше, ви зрозуміли. Антенки ми з вами вже бачили. Розкрити швидкість, відкрити свободу. Мобільний інтернет можна використовувати як основне інтернет-з'єднання. Я, до речі, так у Німеччині робив. Коли мені, знаєте, як у Німеччині під'єднуються провайдери, там ти робиш замовлення, мені 6 місяців підключали інтернет. Щоб ви розуміли, 6 місяців. А що ти 6 місяців будеш робити? Ну, така фігня. Купував я його, до речі, я вам казав вже, так, у Франкфурті. Тепер далі. Змішані VPN-клієнти і сервери. Захистіть свою онлайн-активність та насолоджуйтесь гнучкістю кількох VPN-протоколів, незалежно від того, чи хочете ви захистити свою конфіденційність. Але ж тут йде не тільки про VPN-сервіси для анонімності чи для доступу до заблокованих ресурсів. Ні. Тут йде мова і про тунелювання, про розгортання додаткових офісних віддалених мереж, так? Наприклад, віддалену роботу окремих співробітників, так? Там, де є, наприклад, можливість під'єднатися через VPN-тунелінг у внутрішню мережу якогось підприємства. Таке теж, звичайно, класно працює, бо Kinetic OS дійсно одна з найліпших саме операційних систем. Ну, Wi-Fi 6 AX3000, Wi-Fi для всього будинку та меж. Так, меж мережі підтримуються. І багатоканальна глобальна мережа. Це просто прикольно, можна робити резервування, перемикання резервних каналів. І, звісно, Double WAN також тут є. Порти 3.0, 2.0, ну, це ми все зрозуміли. А от тепер по специфікаціях. Стосовно процесору, модель 4110, MT7981B, 1300 МГц, двоядерний. Це той самий MediaTek Filogic 820. І от дуже класно, що тут аж 512 МБ DDR4 швидкої пам'яті. Зазвичай роутери роблять на DDR3. Флеш-пам'ять 256 МБ, вона поділена навпіл для деяких моментів з безпечного оновлення. Wi-Fi 2.4 плюс 5 ГГц є поєднання смарт-мережі, антени 2.4 плюс 5 ГГц дводіапазонні, 2 зовнішніх і 5 ГГц ще одна додаткова внутрішня. До речі, підтримую до 256 клієнтів. Це місткість Wi-Fi клієнта, 256 клієнтів для Wi-Fi 2.4 і 5 ГГц у спільному використанні. А от що у нас тут прикольного, вбудований 5G модем Unisoc V510. Це мається на увазі саме цей Unisoc V510. Дуже прикольний модем. У 4G до CAT12 він підтримує і, в принципі, він має інтерфейси і USB 3.0, і PCI Express Gen 2.0, працює на LPDDR4
і, звісно, працює у 5G мережах. Підтримка DFS-каналів, а от продуктивність. Про що йде мова? Продуктивність у 2,4 ГГц мережі. Вони кажуть, що є, пишуть 574 Мбіта секунду. Це тотальна швидкість усієї мережі 2,4, тобто усіх пристроїв. І є у 5 ГГц 2,4 Гбіта. І, до речі, вона працює 160 МГц, 3T3R, тобто 3 антени формула MIMO, а у 2,4 2T2R – це формула MIMO на 2 антени. І відразу буду вам показувати, як ми тестували фактичну швидкість цих мереж. 2,4 Гбіт у 5 ГГц, а 5 ГГц біля роутеру нам показує пікове значення у 1940, там було мегабіт на секунду, і це дуже класний показник, середній 1,8 Гбіта. Це що стосовно біля роутера. Справа у тому, що у нас велике приміщення, 160 квадратів, поділено на 4 зони, і воно двоповерхове нашої студії. 1,8 Гбіт на завантаження, 1,7 на вивантаження. Ми тестували у 4 зонах. Давайте підемо у наступну зону. Це була потужність біля першої зони. У другій зоні, ви бачите план, у другій зоні покриття в нас це фактично 2 стіни, 2 двері. 1,4. Це дуже класний показник, до речі. 1,4 Гбіта. Фактично 1,5, 1446 на завантаження, і на вивантаження в нас йде принаймні близько гігабіта. Давайте. Є 685 Мбіт. Ми бачимо у третій зоні швидкість у 2, навіть пікова була. Приблизно таку саму, як і у першій зоні. Тут лише одна стіна. Але відразу попереджаю, якщо у вас є жорсткі бетонні перекриття, то, вибачте, це ж не пробиття стін. Роутери – це не іонізуюче випромінювання, це оминаюче випромінювання. Тому будьте, будь ласка, уважні. Тепер далі. Давайте 1850 на 1138. А от у 4-й зоні, біля, вже на іншому поверхі, тут конкретним бетонне перекриття. Ми зараз після тесту підемо до роутеру, саме проходити будемо роутер, ви побачите, де саме роутер стоїть. Давайте 437 на 98 Мбіт. Тепер давайте так. Зараз лисичка йде, це інший поверх, ми знаходимося на другому поверсі, на першому поверсі у нас склад. Давайте підіймаємось. Давайте. Тепер далі йдемо, і ви побачите, де роутер. Заходимо сюди, і роутер, будь ласка, стоїть тут на столі. Уявіть собі покриття. Тепер перевіряємо 2,4. В нас тут 573 Мбіти, Wi-Fi 6 і поїхали тестувати. Біля роутеру у зоні 1 в нас швидкість 120, 130, 122 Мбіта. 2,4 – це такий сміттєвий діапазон. 122 на 185. Тепер давайте зона 2. У зоні 2 ми бачимо наступний результат. Зараз він підійметься, поки він ловить. Нормально перемкнувся і пішов. 40, 50, давай підіймемося більше. 50, 60. Нормально вже пішло. 52 середнє і на 105. Давайте зону 3. Так, зона 3. Пробуємо. 20, 40. Зараз, пішло, перемкнулося. 70, 60. 64 Мбіта на завантаження, і бачимо, що там більше 100 на вивантаження. Саме цікаве, що буде у зоні 4. 64 на 107. Йдемо у зону 4. І у зоні 4 тестуємо. Зараз підійметься. Я дуже здивований, що тут є хоча б якесь покриття 2,4 на другому поверсі через бетонне перекриття. 25 Мбіт на завантаження, 30. 32, 34, 28 середнє. І давайте спробуємо на вивантаження зараз. 28 на
на 18,7. Тобто в нас виходить повністю прикольне покриття і потужності самих мереж. А ось що саме цікаве, що маршрутизація IPoE і PPPoE до 1800 Мбіт в секунду у дуплексному режимі, а маршрутизація LTTP і PPTP до 900 Мбіт в секунду, а пропускна здатність WireGuard аж 460 Мбіт в секунду. І ті, хто знається, про що я кажу, ті теж розуміють, що це дуже-дуже класні швидкості для таких режимів роботи. А от де вони приврали трохи, це читання з USB-накопичувача. Вони написали до 110 МБ на секунду через USB 3. Не підтверджую, ми бачимо зараз, ну давайте, перший тест. Давайте, поїхали 220. Писали 110. 220. А ну давайте ще раз. Це фактичний тест. До 241 МБ на секунду. 241 МБ на секунду – це, ну, суто прикольно. Давайте так, максимальна швидкість мережі до 1000 Мбіт на секунду на 5G і до 600 Мбіт на секунду 4G Cat12 у агрегації каналів. Змінні мобільні антени з роз'ємами SMA 4х4 DBI, 4 антени по 4 DBI і 2 наносим. Ну, знаходячись у Запоріжжі, досить важко протестувати 5G, самі розумієте, але Київстар без агрегації, ну, у режимі без агрегації, бо постійно щось відвалюється з цими ребами постійно у прифронтовому місті, ми отримуємо з вами, я дуже здивований, 76-77 Мбіт на завантаження, бо він стоїть просто на віконечку у мене, бо тут в мене мобілка зараз ганяє 30 Мбіт. А він здатен витягнути 75 на 40 фактичних. Для мене це дуже прикольно. До речі, якщо ви знаходитесь у нормальному місці, і там є нормальна агрегація, нормальні мережі, і навіть там у Львові, у Києві, там де є 5G, ви отримаєте набагато більшу швидкість роботи мобільних мереж. Ну, про всі бенди, які він підтримує, діапазони, будь ласка, ви можете за посиланням під цим відео перейти почитати. Тепер давайте подивимось основні, так дуже стисло подивимось основні моменти цього роутеру, бо я вже робив безліч оглядів на кінетики, повторювати постійно одне й те саме не буду. І про Kinetic OS, вибачте, є окремі огляди самої Kinetic OS, і що з нею робити. Це не є метою цього огляду, бо ми конкретно робимо такий споживчий огляд можливостей роутера. Перше, що нам кидається у очі, це мобільний оператор SIM2. Якщо ми зайдемо на самий мобільний оператор, ми тут можемо з вами обрати пріоритет підключення як резервне 1, чи резервне 2, чи постійне основне підключення, до речі, можна і на постійно використовувати. Ми можемо тут подивитись рівні сигналу і, наприклад, якщо використовувати, якщо вам... от зараз він у агрегації, бачите, Band 1 і плюс Band 3. Я тільки дивився, був тільки Band 3. Зараз він має в агрегації 2 бенди. Ми можемо подивитися рівні сигналу, ми можемо подивитись пропускну здатність каналу, це саме різні показники. І при тому, що якщо ви використовуєте зовнішню антенну, то буде просто інша річ. На зовнішніх антеннах він працює просто ідеально. Є два оператори, ну інший в мене в процесі, тут стоїть інший Vodafone, але ви повинні розуміти, одночасно дві картки не працюють. Вони працюють, ну немає тут такого, як знаєте, у смартфонах з двома картками, які працюють постійно. Ні. Вони працюють окремо одна від одної, тобто чи одна, чи друга. На того ж у системному моніторі ви можете побачити, що є гостьова мережа, є там, наприклад, Wi-Fi монітор. До речі, класнюча річ і моніторинг трафіку. Якщо ми перейдемо, є керування меж Wi-Fi системи, бо він підтримує. Дивіться, Wi-Fi монітор. Ми можемо дивитися, які мережі є, які канали використовують, які діапазони, яка потужність, які режими. За годину, за 3 доби, за 1 добу. Це все також є. Можна подивитись у самому моніторі трафіку, що у нас за годину, за 3 години, за добу виходить і за 3 хвилини. Також у системному моніторі ми бачимо з вами, що у нас є USB-диски та принтери, це в нас додатки, в мене зараз під'єднано 2 диски. Є сервер Samba, який ми вже протестували на швидкість, є персональна хмара, можна підняти через сервера WebDAV. Медіасервер, медіасервер – це стандартна фішка, якщо у вас є Smart TV чи TV-Box, то ви можете, бачите, я навіть у медіапрогравачу Windows Legacy зайшов, можу зайти на відеозаписи і подивитись свою відеотеку, яка в мене, в мене тут тестові
ролики, яка в мене збережена на цьому диску. Будь ласка, якщо у вас є Smart TV з підтримкою DLNA чи TV-Box, хоча вони усі підтримують, ви можете прямо з роутеру дивитись свою відеотеку. До того ж є AFP-сервіс, станція завантаження, це мається на увазі тут BitTorrent Client Transmission, який ми не маємо права показувати у YouTube. Ну і як із додатків можна встановити сервер VPN PPTP, WireGuard VPN сервер IKEV 2 IPsec VPN, сервер IKEV 1 IPsec VPN, сервер SSTP VPN, AFP сервер L2TP IPsec VPN, сервер OpenConnect VPN і UDP-XY Proxy. Фух, як багато усього. Давайте далі подивимось по керуванню інтернету. Дроти, кабельний інтернет, кабельне підключення. Ви можете для кожного завдати чи провайдер, чи ТБ-приставка, чи телефонія, при тому, що ви можете просто-напросто поставити два WAN-конекти, створити додаткового провайдера і використовувати його як резервне. Будь ласка, давайте покинемо, вимкнемо. Ви можете використовувати аутентифікацію різноманітну типу протоколів PPPoE, PPTP, L2TP. До того ж, у моїх мережах і Wi-Fi тут є список клієнтів з конектами, домашня мережа керування. До речі, ви можете у додаткових налаштуваннях подивитись усі опції, які є доступні з фішок Wi-Fi 6. І OFDMA, і MUMIMO, як його називають, різноманітні Airtime Fairness, а також є режими роботи, стандарти, зазвичай вони працюють як міксовані, тобто ANAC, ANAC, це все як скоромовки виглядає, і, чесно кажучи, язика можна зламати. Є підтримка WPA3. До речі, 2.4 мережа також працює у стандарті Wi-Fi 6. Це також прикольно. Давайте подивимося, що гостєва мережа, Wi-Fi система, меж можна керувати. Ось далі ми переходимо до інтернет-безпеки. В нас є інтернет-фільтри, реклами, наприклад, AdGuard, публічні клін-браузинги, різноманітні клаудфейри. Є міжмережеві екрани, де ви можете завдати для будь-якого підключення, додати правила, де ви можете обрати дію, яку потрібно виконати для вхідних пакетів при певних умовах, а умови можуть бути там різноманітні. Також є підтримка переадресації портів, маршрутизації, доменне ім'я. Це дуже класнюча фішка, де ви можете завдати доменне ім'я для вашого роутера окремо і керувати їм з усього світу. Це також фішка, я вам скажу, досить прикольна. У налаштуваннях, у параметрах системи ви можете оновлювати вбудований модем, змінити набір компонентів, де ви можете ставити будь-яку мову. Є підтримувано тут і польська, і португальська, іспанська, російська, турецька, українська. Також є мастери швидкого налаштування, ви можете навіть повикидувати те, що вам не потрібно. Ви можете додати сюди NextDNS до інтернет-безпеки, ви можете додати, наприклад, сюди SafeDNS, хмарні сервіси, це обов'язковий клієнт. Далі, в нас є клієнти, які ви можете викинути чи додати OpenConnect VPN, клієнт SSTP. Також ви можете сюди інсталювати PPTP сервер, SSTP, L2TP, IPsec, потім клієнт-сервер OpenVPN, монітор NetFlow, тунелювання. Тунелювання взагалі зовсім крутелезна штукенція, де ви можете, по суті, масштабувати свій офіс чи віддалене місце для роботи у внутрішній мережі свого офісу, і тунелювання дійсно він підтримує. Безліч різноманітних моментів можна встановити. Або одна з самих прикольних, скажімо так, операційних систем для роутерів. Також можна обмежувати швидкість, можна обрати режими роботи, повний дуплекс чи повний дуплекс з автоузгодженням. І саме ще цікаве, зараз покажу, є в нас підтримка WISP. Підтримка WISP, але WISP – це Wireless Internet Service Provider, де ви можете брати не з WAN інтернет, а, наприклад, з іншого Wi-Fi. А є в нас можливість відправляти через сімку USSD, скажімо так, запити вашому провайдеру чи отримувати SMS. Тобто це тут все передбачено. Досить багато різноманітних опцій. Давайте перейдемо та зробимо висновки. У якості висновків скажу, прикольний роутер, я вам скажу. Класний, стабільний, з 5G, з 4G, антенки з'ємні. Я їх там поклав зараз таким чином. Антенки з'ємні, і можна спокійно їх замінити на зовнішню антенну, десь розмістити у вас на будові, чи на стіні вашого будинку, чи на криші. І буде у вас досить класний сигнал від 4G
речі, 5G вишок, які є. Рекомендації є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.